я розумію, що про цю історію мало хто знає. Ну ось так було. Це була суперстар, це були суперзірки на всю імперію. І це українці, які хотіли творити далі українську культуру. Короткометражку про легенду українського театру Марка Лукича Кропивницького зняв місцевий режисер Костянтин Матушевський. Відео присвячене подіям 1886 року, коли Кропивницький разом зі своєю трупою легендарними корифеями підкорив столицю Російської імперії і відмовив самому імператору залишитись на російській сцені до кінця життя, незважаючи на привілеї. Кропивницький хотів творити свою українську культуру, тому залишився вірним своєму народу. Ця історія мене дуже вразила, коли Кропивницький зі своєю трупою прибув в Петербург, дуже сильно вразив там укрофілів, критиків дуже сильно проросійських. Всі просто були шалено захоплені що Кропивницьким, що трупою. І сам цар запропонував їм на той момент, якщо я не помиляюсь, Олександр III запропонував працювати лише в його царському цьому театрі, там петербурзькому. І ще плюс, ну, це вражає, що просто там найкраща трупа в імперії на той момент була. І це тут, ця людина, ось вона тут творила, вона тут жила, вона тут виросла, започаткувала перший професійний театр. І вони відмовили, запропонували Кропивницькому, запропонували Заньковецькій Марії, актрисі, з його трупи. Вони відмовили. Чому? Тому що вони хотіли творити свою культуру, вони хотіли творити українське. І ця історія, я знав цю історію, і якось потім, ну, люди плюс збоку, якби все до цього йшло, щоб зняти конкретно про Кропивницького. Фільм був знятий протягом місяця на професійну кінокамеру, а музика у ньому – від українських тогочасних композиторів. Режисер самостійно займався розробкою проєкту, шукав героїв, знімав, монтував та поширював. Потім я прийшов в будинок, де він прожив 20 років, там дуже приємні люди, працівники, показали мені, розповіли все, провели екскурсію, домовилися з акторами з театру. Володимир Підар зіграв Кропивницького, озвучив Ярошенко Олександр, озвучка його, заслужений артист України. Режисер з 10-річним досвідом має освіту видавця-редактора та вражає своїм багатогранним портфоліо. В тебе є таємниця? Я придбав, точніше взяв в розстрочку любительську камеру Sony, бо я не дуже тямив в камерах і треба було з чогось починати. Це був Foxtrot. Взяв штатив, SD-карту, цю любительську камеру. У мене була ідея створити свій проєкт, рекламний, такий комерційний. Я писав сценарій і перший випуск я хотів зняти в нічному клубі. Я ходив по місту, у нас тоді на той момент було десь приблизно 4-3, напевно, нічних клуби. Мене прийняли, на той момент був клуб «Распутін», послухали мою ідею, запропонували зняти вечірку, я зняв вечірку, і потім я постійно почав знімати там вечірки, їм сподобалось. І з цього почався мій шлях. Це перший історичний проєкт Матушевського, який він вважає культурно важливим. Я нарешті отримав дозвіл приїхати до Петербургу зі своєю трупою, щоб виступити на сцені найвідомішого театру імперії. Їм пропонував цар залишитись там виступати. Що це значить? Це значить, що їхнє життя до кінця забезпечене повністю. Вони будуть їсти найсмачнішу їжу, вони будуть у них будуть величезні гонорари. Ну, хто б відмовився? А вони відмовились. Ну так, а що це показує тоді? Ну, напевно ж, якийсь характер, напевно ж, якусь боротьбу, напевно ж, боролися за цю культуру дуже довго. І люди клали своє життя, незважаючи на те, що, в принципі, могли жити в комфорті і дуже здорово і багато, скажімо так. Тому я вважаю, що таких людей треба пам'ятати і, головне, підтримувати це. Свій фільм режисер розмістив у соціальних мережах та Ютубі. Посилання ми залишимо в описі. Робота може бути корисною в навчанні та популяризації української культурної спадщини. Сам життєвий шлях Кропивницького, я думаю, повинен якось мотивувати, не якось, а повинен мотивувати людей, які
як мінімум народились тут, в цьому місті, в області, максимум це масштаби всієї нашої країни, тому що людина творила українську культуру. Ця історія, вона повинна спонукати і вона повинна мотивувати нас, українців, до того, щоб не боятися своїх мрій, а йти по своїй дорозі і розвивати своє, кожній в своїй сфері. Я думаю, так. Хтось там музикою займається, реп якийсь там пише в TikTok, наприклад. Ну, хай пише, хай розвиває. Давайте всі підтримуємо, поставимо лайк. Давайте підтримуємо відео з Кропивницьким, поставимо лайк. Давайте його покажемо десь, щоб побачили більше аудиторія. І тоді кожен щось в цій історії знайде. Всіх люблю, обожнюю.